Всі соціальні гарантії учасникам АТО залишились без змін. Ті буклети, які були розроблені в 2014 році, вони в усіх районних управліннях, військкоматах, я передаю ще. Подивитись, все залишається так, як і було. Людина має отримати учасник АТО статус учасника бойових дій, подати заяву відповідне управління праці і соціального захисту населення і відразу потрапляє під дію закону України про ветеранів і гарантії їх ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Це досить суттєві такі гарантії, отам все діє. Але в уряді розроблені і нові програми. За минулий рік Чернівецька область, всі бюджети, які є у нас, районні бюджети, міський бюджет, велика допомога, особливо місту і Стороженцю, які зробили допомогу 1286 сім'ям військовослужбовців, це не всі учасники, а то це мобілізовані люди, які приймали участь, які матеріальні проблеми виникли чи загинули сім'ї, на загальну суму 4 мільйони 843 тисячі гривень. Це досить суттєва допомога. Зазвичай таку допомогу ми надаємо в розмірі 600 тисяч з усіх бюджетів, може десь 700 тисяч, це максимум, що ми виходили. Але це напруга і це зняті гроші з інших програм, які були, тому що і обласне керівництво, як адміністрації, так і ради, знають, що найбільші проблеми зараз в цих сім'ях, вони живуть в постійній напрузі. Щорічна разова грошова допомога ветеранам війни до 5 травня. Вона була. В минулому році було виплачено 11 мільйонів грошей у нас на 26,7 тисяч ветеранів війни і інвалідів. І тільки от учасник АТО статус набуває учасника бойових дій, відразу потрапляє під дію цього закону і отримує цю виплату до 5 травня. Визначена сума компенсації підприємствам, які відправили своїх людей в зону бойових дій. І там буде надаватися компенсація в межах середнього заробітку працівникам, для того, щоб підприємець також не втрачав це робоче місце, а відшкодовував і наймав на ці гроші нову людину, яка буде виконувати. Загальна сума 1 мільярд 790 мільйонів. Це по Україні. На Чернівці ще не виділена сума і буде розподілена через наше міністерство. Які шляхи, ще невідомо, але сума вже зазначена. Було вирішено, що у відділі звернень громадян встановити таку гарячу лінію, номер 523547, за яким можуть військовослужбовці звернутися і вже звертаються до нас для отримання консультацій. Також безпосередньо в нашому відділі приходять військовослужбовці, їх родичі приходять, отримують консультацію. Якщо це в повноваженнях обласної адміністрації, зразу ж залишають у нас свої заяви, і ми пускаємо того ж дня, запускаємо їх в хід. Від початку функціонування цієї гарячої лінії до нас звернулись 33, ми надали 33 консультації військовослужбовцям та їх родичам. І із них, така статистика, тільки 3 було за телефоном гарячі лінії, всі інші звертались безпосередньо до нас у відділ, в адміністрацію. Загалом протягом 2014 року звернулося 134 таких військовослужбовців наших героїв та 267 їх родичів. Основні питання, які порушувалися в їх зверненнях, це надання матеріальної допомоги, надання земельної ділянки та надання медичних послуг якихось. Були там поодинокі випадки, коли зверталися з тим, щоб як вирішити питання здачі сесії під час участі в АТО, там такого плану. І от ще одне питання, яке порушилося, зокрема, родичами військовослужбовців, не самими військовослужбовцями, це питання ротації. Були і колективні звернення, були і поодинокі від родичів. Громадянин, зацікавлений в отриманні земельної ділянки, особисто подає заяву.
Но ми пішли на цей механізм, що якщо представляється копія паспорту першої, другої, 11-ї сторінки, ідентифікаційний код, довідку з військової частини про те, з мокрою печаткою, що він знаходиться в зоні та, в зоні антитерористичної операції, ми приймаємо заяви від дружин, дітей, батьків, дідів, прадідів, хто тільки є сьогодні на землі і ще може ходити. Такий процес в управлінні заведений, і ми приймаємо свої ділянки. Місто Чернівці поставило вимогу, що надавати землі тільки тоді, коли буде корешок, о той, про який говорив пан Юрій Півень, що має бути учасник, як він називається, бойових дій. Ми стоїмо на цьому, що це посвідчення. Ну як, якщо сьогодні військова частина 80-го аеромобільної бригади дала довідку, що Іванов, Петров чи Степаненко знаходиться в зоні, яких ще потрібно документів, шановні друзі? Я думаю, що тут треба змінити просто позицію в керівництві військової ради. Тобто можна подавати тим, хто залишився вдома.